скільки повинен знати державотворець, як історичну складову. Так, це, власне, тобто ми завжди створюємо такі програми, знаходимо для них аудиторію. Таким чином ми надаємо сцену для інтелектуалів, які знаходяться це в розах аудиторії. І з іншого боку, ми об'єднуємо коло цих ідей, людей, які в інший спосіб до нас займаються. Тобто ми хтось бухгалтер, хтось айтішник, хтось налоговик, хтось. Але, власне, ми збираємося навколо якоїсь теми, яка є цікава, це може бути опера, це може бути філософія, це може бути штучний інтелект, це може бути, власне, ну, будь-яка гуманітарна тема, як є в нас. І вони об'єднуються між собою, навіть ноги переселяють одне одному досвіду. Тобто це для нас побудова спільноти, для нас важлива така наша компетенція, яку ми свідомо собі вирощуємо. Власне, до цього просто 9 років і змінювалась його і форма, ідея, і гасла, але це завжди добровільна, не примусова освіта. Люди приходять там. Це комерційні більшості, те, що викладається в інтернеті, це комерційні курси, які є як факультети, прямо музика, філософія, література і мистецтво. З іншого боку, є різноманітні програми для дітей, для людей пенсійного віку, про сучасне мистецтво дуже багато, прямо про оперу, прямо про писання. Там, власне, це у нас освітніх подій майже тричі, ніж днів на рік. І це вже так давно. І, власне, ми ну, взагалі маємо шанати, що нова художня школа і громадська організація, яка займається середньою адвокатською культурою. І я думаю, тому я тут. Власне, в першу чергу, як адвокат культури з одного боку, і особливо маючи досвід бізнес-школи, я адвокат культури перед бізнесом. Я фактично дуже вірю і зараз мені здається, розумію і вивчаю ту взаємодію, яка може бути якісною, системно корисною для обох сторін. Як на культурі заробляти гроші? Ага. А я можна зразу буду записувати? Напевно, тут. Да. Це арт-ринок, да? Які ще? Як бізнес може підтримувати культуру? Я прошу бізнес. Шоу-бізнес? Як бізнес підтримує шоу-бізнес? Як бізнес може підтримувати культуру? А для чого? Ясно взагалі йому підтримувати культуру? Для чого? Як і для чого? Як культура впливає на бізнес? А можна таку коротку точку зробити? Не дуже коротко речення. Так. У нас сьогодні дуже цікавий день в КМВШ, да? У нас була лекція про трансформацію з індустріального, постіндустріального суспільства. Але якщо зазирнути далі, то складається таке враження, зараз велика кількість, ну, мабуть, на ваш професійний погляд, не така достатньо велика кількість, знову ж таки, в стрічці новин, да, інформація про підтримку багатьох ініціатив з культурного підприємництва. Є таке дуже питання, дуже часто, а навіщо? Да? Якщо зазирнути далі, якщо ми кажемо постіндустріальна епоха, виникає питання, а на що людина буде витрачати гроші за 100 років? Да? Тобто зараз ми відходимо від, ну, тренд вживати менше, ну, витрачати менше ресурсів, звичайно, нас замінюють роботи, і з'являється там гарантований дохід, що людина буде робити, що споживати. Може ж вона мати 5 айфонів там, чи їсти 8 кілограм м'яса. І культура, як створити попит на культуру, вже зараз почати його створювати, щоб він монетизувався та був потребою у наступному поколінні. Чи, мабуть, дай Боже, в нашому. Я вам хочу сказати, що попит на культуру, от як це не парадоксально,
Це така дуже актуальна тема в нашому суспільстві, але вона не є актуальною, наприклад, актуальною темою в польському суспільстві. Вони кажуть, що вони 15 років назад про це дуже активно говорили, сьогодні це не є питання. Я виступала на конференції з адвокатуванням культури, розповідала, як ми це робимо. Вони не розуміли для чого, особливо молоді люди. В них це з цим все окей. Тобто це можна поправити в такий спосіб. Наприклад, Британія, ну сьогодні Великобританія, вони взагалі свій культурний продукт як такий, взагалі культурний продукт вивчають з точки зору бізнесу, і це показники зростання у цій сфері, вони це називають креативна економіка, в них найвищі, і вони туди кидають всю історію. Для них вже адвокатування самої історії вже не є, а вже вирощування цього культурного тла майбутнього, яке є надзвичайно насичене, тому що багато людей до цього звертається, це вже реальність. Тобто ми фактично всі трошки в різних часах. Але з іншого боку, якщо дивитись, наприклад, на там Молдавію чи Білорусію, в Україні сьогодні взрив вообще і колосальна активність навколо культури, окупанових ініціатив, продуктів, підтримки їхніх. Тобто ми всього цього торкнемося, але я для того, щоб відповісти, ми будемо говорити зразу про те, що вас цікавить. Тобто, в тому сенсі, що ну я для того, щоб відповісти, мені треба зробити тільки один крок в сторону, для того, щоб ми вирівняли свій глосарій, у тому сенсі, щоб ми під одними тими самими словами, одне те саме розуміли приблизно. І саме перше слово, і основне, яке ми сьогодні з'ясуємо, це культура. Тому що навіть в середовищі професіоналів з цим словом ну, є дебати вообще з приводу того. Тому що якщо відкрити визначення Вікіпедії культури, то там буде багато-багато різних. Перше, що у цього слова є походження, і воно означає, воно пішло з рослинництва, да? Тобто коли окультурювали якусь певну, да, тобто, власне, у цього ми, можливо, розуміємо дуже різне під словом культура, тому що, наприклад, кажуть, от безкультурна людина, да? Тобто, ну зовсім не культурна. І в широкому розумінні слова культура ми щось таке ну, піднесене, таке хороше розуміємо. Да? Тобто, а з іншого боку є масова культура, є культура жертвоприношення, наприклад, або, ну, власне, це теж культура. Тому ми домовимося сьогодні, я буду у такому сенсі вживати слово культура. Тобто ми вживаємо широко, як це прийнято, слово культура у сенсі щось культурне, хороше, але я розумію, що культура – це є будь-який прояв людськості от, людини. У тому сенсі, що нас від тварин відрізняє культура. Тобто все, що нас відрізняє від тварин, є культура. Тобто культура – це те, якщо там психологічною мовою пояснювати, це те, що на розслабленому місці, де ми від'єднані від природнього світу, ну, у той спосіб, що ми усвідомлюємо те, що з нами відбувається, в цьому місці наросла культура. Тобто, і тому краще нам поділити культуру як таку на різні культури. Да? Саме просте і зрозуміле, всі знають, що таке масова культура, правда? Ну я навіть намалюю так. Окей. Бо тут от буде в нас масова культура. А хто знає, що таке масова? От як ви думаєте, що таке масова культура? Ну, те, що характерно для більшості. Да, це культура більшості. Ми її домовимося. Це знов таки воно дещо домінантна з мого боку домовленість у тому сенсі, що я запропоную вам цю модель, тому що я буду використовувати слово культура саме в цих значеннях, які я зараз зазначу. Тобто, фактично, тут от ця піраміда, вона із Маслоу конектиться, із спіральна динаміка, якщо хтось цим цікавиться, власне. Але це є така от прям культура, визначення в нас. Тут ми означимо висока культура. Це те, що ми маємо на увазі, ну, висока культура. Ось. Тут в нас буде емоційне. Тут у нас є фізичне, правильно? Фізичне. Тому що, ну власне, воно є, ми його, воно туди йде. Тут у нас середня культура. То масова культура – це культура більшості. Це вона оперує концептом готових відповідей.
Тобто вона стверджує вообще, вона емоційна, вона стверджує, вона там я тебе люблю, ти мене люблю, я тебе не люблю. Там, ну, власне, тобто всі ці от речі, по-перше, емоційні, дуже важливі, тобто і готові відповіді у тому сенсі, що людина споживає те, що вона довіряє радіо, вона вмикає вообще на ці хвилі, і вона його не перемикає, все, що ну воно заходить. Тобто фільми, те, що нам показують по телебаченню, вона погоджується з тим, що їй пропонується. Готові? А? Однозначно. Да. І фактично тут є да, ні, вообще, то есть тут є якась визначеність, власне, тобто яскравий емоційний окрас, вообще, то есть це відбувається тут. Середня культура – це концепт відкритих питань. Питання, і це все, що стосується нашого мислевого апарату, інтелектуальна історія. І висока культура, і тут от ми, наприклад, означаємо це як чуттєве, і я би назвала це арт-культура. І висока культура – це, арт-культура – це оригінальні ідеї, концепт. І висока культура – це сенси. І вона транслюється ось так. Тобто сенси в арт-культурі, вони трансформуються в оригінальні ідеї, в середній культурі це відкриті питання, і сюди вони доходять, тобто вона наскрізно діє взагалі і трансформується сюди в готові відповіді. Тобто фактично ми можемо відслідковувати, і цим займаються часто дослідники, як, наприклад, та або інша концепція якогось сенсу в певному періоді часу мала взагалі відбиток в масовій культурі, як це трансформується, це цікаві дослідження. Власне, це можна, от, наприклад, ми працюємо з цією табличкою, коли ми думаємо про освіту. Масова культура – це те, фактично, що закладається, от всі 100% людей проходять через школу. Вони не можуть цього минути. Тобто, фактично, можна сказати, що закласти вообще, тобто, основний, у цієї більшості, основний камертон взагалі того, що вони будуть вважати цінностями своїми, там, чеснотами, що вони зрештою будуть думати, що це чеснота, це не чеснота. Воно відбувається тут, тобто фактично вона формується в цій частині, там, де школа. Середня культура, можна сказати, що це те, що дає людині вуз по великому рахунку. Да? Тобто фактично вуз, він вчить людину досліджувати, мислити, структурувати думки, об'єднувати теми в концепти і на концептуальному рівні якось працювати. Арт-культура, власне, чуттєве, але мається на увазі, що, наприклад, арт-культура і масова культура може мати взагалі, і ми зараз вплотну підійдемо цих розділів, має серйозні взагалі відмінності, але по формі іноді може виглядати однаково. Наприклад, є музика, яку точно можна назвати арт-культуру, а є музика, яку точно ми розуміємо, що вона масова культура. Да? І фактично є інтелектуальна музика, наприклад, да? Тобто музика 20 століття, вона приводить нас в якісь такі історії. Форма може бути однакова, але за принципом оцього того, що ми звертаємося, вообще, за чим ми туди звертаємося, воно буде інше. Власне, я пропоную сьогодні оперувати тим, що культура – це наскрізно все, що є в людей. Вообще, вона буває просто різна. Буває низька культура, буває висока культура, є масова культура, і це не погано, ні добре. Середня, яка спирається на інтелектуальну частину. І арт-культура як чуттєвий досвід, вообще, який вже поруч з сенсом, це невербальне сприйняття сенсу. І, власне, сенси, ну тут як тут вища школа, наприклад, а тут наука знаходиться, да? Тобто, якщо от на систему освіти це натягати. Ми оставимо цю табличку, я до неї просто буду посилатись на цю табличку під час того, як я буду говорити. І ось, наприклад, ми почнемо зразу з арт-ринку. Арт-ринок – це бізнес. Він просто оперує як, ну, у нього десь є дуже цікавий продукт. Тобто арт-ринок, і от я ставлю отак от мистецтво. Тут я зверну ще до одної таблички, я не знаю, скільки вам це цікаво, звісно. Но справа в тому, що культуротворчий процес виглядає таким чином. Отут є творець.
Це може бути художник, тобто хто завгодно. Він просто генерує ідеї, артефакти, тексти. Він, власне, є така творча одиниця, він направляє свої ці ідеї, тут він зустрічається зі своїм глядачем, а тут він зустрічається зі своїм критиком. Йому потрібен від критика зворотній зв'язок, йому не завжди, але може бути потрібен зворотній зв'язок від глядача, я цього не малюю. Власне, так це відбувається. Тут знаходиться музей, тут знаходиться ЗМІ, яке пише про культуру. Да? Тобто тут насправді консервується досвід, от якщо, наприклад, його описали і кажуть, ось так, це нове слово, тому що ось тут є отакий величезний досвід людства, ми з ним знайомі, критики знайомі з ним. Вони подивились і дійсно кажуть, це нове слово. Або навпаки, це такий розвиток. А хто оця людина, якщо вона не знає ось цього всього, то чого вона оце створює? Да? Тобто їй потрібен бути критик для того, щоб вона якось усвідомила. Насправді художник і його роль сучасного художника так було не завжди. Тому що насправді мистецтво розвивалося в такий самий спосіб, як і спочатку це було просто для побуту якісь предмети, тобто фізичного світу належало мистецтво. Потім фактично була релігійна висока складова, да? Тобто фактично емоційна. І сьогодні мистецтво знаходиться ось тут, воно повністю про осмислення тої реальності, яка є. І художник сьогодні, взагалі, це фігура, яка такий рецептор, який викинутий за майже системи для того, щоб дати системі зворотній зв'язок. Тому що система взагалі, в своєму товарообміні нескінченному, художник не може бути, наприклад, ознака художника, це те, що він не включений в цей товарообмін свідомо. Тобто, да, фактично, ми зараз перейдемо до цієї складової. Тобто він не повинен в цьому приймати участь, бо він інакше не зможе на це дивитися. Якщо він приймає участь, чи є частиною системи, він не зможе її побачити з боку. І тому творчість художника, художник – це, по-перше, професія взагалі. Тобто художник – це в першу чергу професія і спосіб життя взагалі. Тобто він вибирає таку позицію out of box взагалі. Це його життєва позиція. І його взагалі задача його творчості – з цієї позиції описувати те, що він бачить. Він допомагає суспільству, сучасному суспільству, глобальному світу побачити. Тому в нього сьогодні така роль, тому що дуже глобальний світ і надзвичайно великі спільноти і системи, на які він реагує. Для чого художник? З іншого боку, ми часто путаємо цю історію з творчою професією. Є просто творчі професії. Це архітектор, дизайнер, це будь-яка професія, яка має творчість як інструмент. Вони – різні клієнти. Просто в художника клієнт, взагалі, суспільство, не суспільство, а система загалом, яка прагнучи свого розвитку і вчасно змінюватись, вона потребує цього зворотнього зв'язку від художника. А в творчій професії є дуже конкретний замовник, взагалі, це якийсь продукт або там, клієнт, на якого він працює. Це перший видорозділ. Художник – творча професія. І що таке арт-ринок? Арт-ринок – це точно про включення в товарообмін. Але учасником арт-ринку художник бути не може. З боку художника в арт-ринці завжди приймає участь арт-дилер, власник галереї, тобто фактично його представник. Якщо художник сам себе продає, з мого точки зору, це вже все, вже він там, він включився в цю історію. У мене є чудова історія, мій друг, мій тато художник, він дуже переживав, що його роботи не продаються. Пішов на Андріївський, послухав про бізнес, тому що ця людина, мій друг вчився в бізнес-школі, він пояснив татові, як все повинно бути. Він пішов на Андріївський узвіз і запитував людей, що продається найкраще. Почав працювати над цим. Це не художник, у тому сенсі, що це вже це інша діяльність, творча професія. Вони теж потрібні. Це, наприклад, людина, яка створює картину для інтер'єру, вона теж такий дизайнер інтер'єру з боку такого масляного живопису, наприклад. Ось, ми розібрали, що художник і творча людина або творча професія – це різні речі. А може бути в одній людині просто ролі різні? Якщо вона свідома того, що їй треба поміняти
Ну, складно втриматися, хто, якщо в тебе залучені тоді, ну, моя ідея. Я не кажу, що художник повинен бути нищий. Я просто не повинен про це взагалі думати. Або повинен про це думати і осмислювати на іншому рівні, як, що таке включеність в цю систему, мінятися світом своїми здатностями. Тобто він творить не для того, щоб продати, але продає для того, щоб творити. Да. Так. Ні, він взагалі не переймається тим, сучасний художник не переймається тим, звідки в нього візьметься кошти. Він... І чи його роботи куплять. І чи його роботи куплять. Тобто він фактично взагалі займається, і для цього в світі, взагалі в Україні, це просто нова дуже тема. В світі вже існує сучасний світ, будучи глобальним, будучи такою складною системою, він вже відповів на це питання. Він створив культурні інституції, які займаються резидентами, художниками, їм є де жити, вони об'єднуються для створення якихось, вони мандрують. Вони приймають участь в різних форумах, тобто є фінансування оце інституційне вообще, художників, які повинні вообще, давати зворотній зв'язок системі. Інша справа, що художник може не на всю систему, ті художники, які там глибоко в себе дивляться, але вони теж не повинні, ну тобто, мається на увазі, що це позиція. Я, звісно, максимізую всі оці да, речі, тобто воно бувають і компроміси, бувають, не може так чітко, от, як я кажу, прям, ти художник, ти не художник, це так ну, дуже грубо. Але воно доволі чітко дає уявлення, що є ці межі, да? Може, треба ще визначення художника, що саме тих, хто малює по холсту? Безумовно, так. Інструменти художника теж в сучасному різні. Тобто, фактично, там живопис як такий, він на початку ХХ століття сказав «до побачення». І це окремо мій виступ про сучасне мистецтво. Тобто він нас відволічує. Я не буду розповідати, от, чим є сучасне мистецтво. Я буду дуже загально брати для того, щоб... От арт-ринок. Він — це прекрасний ринок з прекрасною маржою. Чому він з прекрасною маржою? Тому що там є два взагалі дуже серйозних моменти. Перший — це те, що цінність артефакту художнього є невизначеною. Тобто нема ніякого критерію визначити, та картина коштує стільки або стільки. Перше – це невизначена цінність, друге – це можливість на нього вплинути. І тому весь арт-ринок, він побудований на цих двох засадничих речах. Це прекрасний, якщо ти професіонал взагалі, це ти сильний арт-дилер взагалі, або маєш арт-центр з власною колекцією, яку ти індексуєш щорічно. То ти, в принципі, можеш впливати на цінність цього артефакту. Ти можеш піарити художника, його відлюдний образ життя, як він закрився в майстерні і багато-багато років там просидів, і от нарешті він народив. І тому він кожен... Тобто, фактично, якщо ти хороший піарник, і якщо ви знаєте феномен британських нових художників, Кунц і всі оці, отречі, це такий прекрасний піар-продукт у цьому сенсі, що вплинули, тобто не визначена цінність артефакту. Чи цінність артефакту і можливість вплинути. А взагалі в Україні є ринок? Немає. Ну, у тому сенсі, що спочатку повинен бути арт-процес. Тобто от є арт-ринок, він з боку арт-процесу просмоктується і працює свою роботу. Да? Тобто він фактично піарить художників, збирає колекції, там, аукціони, є багато інструментів. Це дуже цікавий світ для дуже освічених людей. У сенсі арт-дилери, галеристи, вони повинні бути хороші піарники і знати дуже багато. Вони повинні фактично ось це все знати. Але вони знаходяться принципово. От є глядач, от є критик. Отут от є сучасний арт-центр. Наприклад, мистецький арсенал сьогодні себе позиціонує тут, бо там зустрічаються критики, художники, глядачі, всі приходять в одне місце, і там це відбувається. А арт-ринок з арт-ділером, він знаходиться тут. Його цікавить виключно глядач і оця от штука от монетизація. Галерейні простори, де ще може зустрітися? От арт-центр, який культурна інституція, він працює таким чином, що там завжди критична складова, і завданням арт-центру є виведення аудиторії на інший рівень зрілості. Тобто завжди це виховання цієї аудиторії, яка приходить, і взагалі, щоб там відбувався цей процес рефлексії цього суспільства на себе, бо це відбувається в арт-центрі. Ну, ми говоримо про правильні якісь дуже-дуже такі ну, категоричні річ. Наприклад, Пінчук арт-центр, теж арт-центр, прекрасні виставки, насправді інтелектуальні, просто чудові, освітня програма, для дітей програма, шкільні програми, все чудово, все, всі складові арт-центра наявні. Але є один маленький момент. Кожен рік індексується колекція Пінчука, яка там накопичується. У тому сенсі, що це все-таки оця от прекрасно виконана взагалі, тобто прекрасно взагалі. Оця виконана в самому ідеальному світі, як можна говорити. І ми от були з Павлом
В Празі там, наприклад, ЯР-центр Докс, який виглядає от за формами, так як наш Пінчук-центр, у нього навіть є засновник, який заробив багато коштів і вклав. То він там живе, цей засновник. Нема ніякої колекції. І оця от ідея оця, відбувається просто наскрізно, чисто, без всяких вообще, то есть, спроб на цьому заробити. Хоча з іншого боку, як ми з Павлом зрозуміли, вообще, є якісь девелопери зацікавлені навколо, да? Тобто в розвитку цього району, і вони частково теж дають гроші на фінансування цього центру. Ну це природніший спосіб, як у мене, ніж Пінчук-центр. Я не критикую Пінчук-центр, я дуже люблю туди ходити. І взагалі в мене це життя з ним почалося вообще. Ось. Так що ми розібрали, що є арт-ринок, це ось тут вообще, то есть є процес, по суті, який відбувається ось тут. Насправді весь художній процес, ця висока культура, вона відбувається ось тут. Це процес осмислення. Ось це умовно критик, це буде робити науковець. Це, в общем, дуже розумні люди, які працюють виключно з сенсами, які пишуть філософські книжки сучасні, да, які вони володіють історією людства, бачать це як одну загальну картину. Кожен в своєму, вообще, то есть, з різних боків, на різні голоси. Вони цю історію описують вообще, то есть, і забезпечують, і включають туди цю нову історію. І таким чином забезпечують тяглість вообще, то есть, нашої історії. Бо якщо ми забудемо повністю те, що було, наприклад, в попередніх поколіннях, то ми просто нам доведеться почати спочатку. Тобто цей досвід, вообще, він просто він необхідний. Ми дуже сильно недооцінюємо, це саме в нашому поколінні такий геп. Тобто насправді це дуже зрозуміла річ, і цей геп, він зараз очевидний, і це не в нашому поколінні, але не в нашій країні тільки. Тому що це хвороба покоління, в тому сенсі, що на глобальному рівні оці от IT-спеціалісти, як ось їх називають, покоління. Наступне покоління, що вони відрубають і кажуть, для чого дивитись в минуле, треба дивитись в майбутнє. Тобто ми приречені повторювати помилки, якщо ми не розуміємо, які ми зробили помилки, і не осмислили, і не користуємося цим досвідом. Ця система взагалі надзвичайно важлива. Якщо арт-ринок підмінює цю систему, це велика драма взагалі. Це те, що в нас в Україні може дуже швидко трапитись, якщо, наприклад, зараз дуже активно почне розвиватись арт-ринок. А така спроба є там. Арт-концерт, арт-центр так працює. Тобто, якщо є цей процес потужний, забезпечений, чи щоб всі складові були присутні, щоб були критики, в них були свої ЗМІ, щоб в них був вихід назовні в глобальний контекст, щоб вони ці ідеї могли перевіряти, вчитися, аспіранти вчились там. Тобто, фактично цей процес, якщо забезпечений і цей зв'язок є, то Боже, до процвітання арт-ринка це прекрасна, прекрасна історія для всіх. Тобто, це красиво, прекрасно. Інша справа, коли підміняється ця штука, відбувається заміна. Арт-ринок мистецтво. Ми зрозуміли, що мистецтво це такий інший процес. Але на ньому взагалі ця історія відбувається. Шоу-бізнес. Тепер мені здається, це понятно, що таке шоу-бізнес. Шоу-бізнес — це бізнес ось тут, наскільки я розумію. Тобто, взагалі, це бізнес на цій великій аудиторії. Це щось емоційне, масове і прекрасний бізнес. Так само, як арт. Арт, він рафінований, взагалі, прекрасний, з великою маржою, да? А шоу-бізнес з великою маржою, можливо, не такий рафінований, теж прекрасний, дуже емоційний. Так. Як і для чого бізнес може підтримати культуру? Як культура впливає на бізнес? Як і для чого бізнес може підтримати культуру? Тобто, мені здається, що відповідь ось тут, тому що дуже важливим є оця історія. Да? Тобто, насправді ми тут приходимо до того, що, можливо, це не культура, а й освіта. І чим освіта до культури далі? Якщо говорити, що культура – це все, що нас відрізняє від тварин, то освіта – це культурний феномен людства, який забезпечує тяглість нашого досвіду. Тобто фактично це і є інструмент, яким забезпечується, цей осмислює, додає, але отут всі ці люди, вони повинні до нього мати доступ. Вообще. Вони мають його в школах, вони мають його кругом, і, звичайно, через культурний продукт. Для чого бізнес може підтримати культуру? Я просто можу сказати, що для чого він має підтримати, тому що в Україні, яка ситуація сьогодні в Україні? На сьогоднішній день вибухнув оцей процес. Тобто багато інституцій створюють культурні продукти, з'являються фестивалі, масові штуки і все таке інше.
тут взагалі теж дуже оптимістично все виглядає, у тому сенсі, що в нас навіть там з'являються молоді мистецтвознавці. На жаль, ну, багато їде на Фулбрайт, да, ви знаєте, це стипендія, яка в гуманітарних вузах американських, тобто отримують, вони, на жаль, не всі повертаються, але у будь-якому разі оця нарощується, вона просто нарощується дуже повільно. Якщо художники швидше можуть з'явитись потенційно, тому що це, ну, це така точка зору, тобто це, от, ну, це якщо заряджене суспільство, особливо якщо в нього в суспільстві багато питань, то ця складова швидше вибухає, вообще, як з'являється. А це потребує от такого от об'єму знань. І воно нарощується довго. І ти навіть якщо можеш мати такий об'єм знань, ти можеш не стати цією людиною, наприклад. Да? Або бути цією людиною і мати недостатньо знань, і ти на глобальному рівні не виглядаєш. Ну, власне, от цією складовою є проблема. І сама велика проблема це з тим, як забезпечується цей от весь ця історія. Тому що за кордоном це, ну, є три, ну, витоки фінансування цього процесу. Це державна, і вона буває там муніципальна і на рівні держави. Це квитки безпосередньо, ну, квитки або там відкриті якісь події, або залучення вообще якихось грантових коштів, ну, власне, такі гроші прилили, і спонсорство. Спонсорство як такий для великих і серйозних, це такі великі і серйозні спонсорства, наприклад, там Credit Suisse традиційно є, підтримує оперні постановки. І, наприклад, Зальцбурзький оперний фестиваль, який відбувається щорічно протягом півтора місяця в малюсенькому місті Зальцбург, там кожна постановка, це там вони змінюються, це колосальних масштабів шоу, яке ніяким чином ніколи не може вообще, то есть, купитися квитками, навіть якщо вони будуть коштувати по 1000 євро, тобто, ну, на цю подію. Але є спонсори, які, наприклад, займаються от такими речами. З іншого боку, ми повертаємося до цього питання, і для чого бізнесу підтримувати культуру. Культура, як така історія, вообще, то есть, подійна, культурну подію. Я зараз говорю про культурну подію, наприклад, от в цьому сегменті і в цьому якісь якісні культурні події, тобто вистави, виставки, проекти якихось кураторів, якісь цікаві штуки, вообще, там, де є осмислення, там, де є оця історія. Справа в тому, що навколо продукту формується аудиторія. Що таке аудиторія? Аудиторія – це сама якісна спільнота, яка буває. Ми всі знаємо, ну, я так розумію, що це частина вашого професійного навантаження, кублення, взагалі, створення спільнот навколо чого. Да? Тобто є, наприклад, професійні спільноти. Професійні спільноти, вони обмежені рамками професії, мають цілі визначені в рамках професії, тобто вони знаходяться так. А от уявіть собі, якщо є багато професійних спільнот, і необхідність їх між собою переполити взагалі в якомусь дуже якісному сенсі, то краще культурної події не може відбутися нічого. Тому що вона являє сама по собі є фільтром на ось цю історію. Ну, тобто, фактично, а якщо збираються от з різних професійних спільнот люди навколо відкритих питань, то вони таким або іншим, ну, тобто в відкритості своїй, вони таким або іншим чином переопиляються взагалі. І таким, ну, тому що от аудиторія, це прямо так називається вид спільноти. Тобто це люди, це такі, от ви от аудиторія сьогодні тут, от з якимсь принципом зібрані, да? Тобто навколо кожного продукту культурного збирається аудиторія. Це дуже точно можна передбачити, яка аудиторія, взагалі, от, ну, які її будуть ознаки. Вони будуть різного віку, да? Тобто вони будуть різних професій. Вони будуть, ну, і це, власне, те, чим культурний проект займається. Да? Тобто у нас тема, наприклад, філософія. І приходять люди, яким цікаві конкретно ці питання, і є взагалі великий потенціал цієї спільноти. У тому сенсі, що вони дуже швидко на цій почві вообще стають знайомі одне одному і в дорослому віці зав'язують інші відносини. І, зрештою, аудиторія є найрезультативніша спільнота. Тобто, ну, є якісь спільноти, там, закриті спільноти, сім'я, там, відкрита спільнота, молодь, да, вообще, от я там до якоїсь, ну, тут теж належить спільноти українка, да, тобто, ну, я не об'єднуюся з українцями по цьому принципу. А коли є аудиторія навколо якогось події або культурного продукту, це виникає взагалі от в природній спосіб. Тобто, культура, вона є колосальною перепиляючою силою.
навколо культурних подій, якщо уявити невелике місто і уявити, що в нього є дуже яскраве культурне життя. Тобто є там дядя Барт, вообще, який живе в тому будинку, і в нього є свої фанати. Вообще. Є молодіжний фестиваль електронної музики, вони самі там в підворотнях збираються на причалі вообще, то есть, і раз на сезон роблять фестиваль. Там, значить, домохозяйки, вони збираються і там вивчають якесь мистецтво. Там, власне, от така велика кількість спільнот. Якщо в цьому місці буде велика кількість цих спільнот, то вірогідність того, що одна і та сама думка буде широко і швидко поширюватись в цьому місці, ну, одна і та сама ідея швидше поширюється, дуже вірогідно, тому що вони з різних, ну, власне, це таке створення спільного поля. І якщо говорити про бізнес, який працює, наприклад, в якомусь місті, то есть він, звісно, це якийсь правил, що таке бізнес, є якась цілепольова місія, візія, стратегія, тобто є багато чого, але зрештою це така психічна хмара, вообще, тобто, яка створена з цих людей, які там працюють. Люди там вагітніють, звільняються, помирають. Вообще, да? Тобто, там весь час відбувається якась зміна. І якщо говорити про бізнес, чому він зацікавлений в тому, щоб навколо, от в цьому місці конкретно, було активне таке життя? Тому що мотивація людей жити саме в цьому місці, мотивація людей, дуже високий рівень, якщо ти живеш в цьому місці, ти задоволений тим, що відбувається, тобі є куди піти, в тебе є різні групи по інтересам і тобі там цікаво за межами роботи. То зрештою, коли стається криза, ти більш стійкий до того, да? В тебе є багато взагалі таких, не тільки от на роботі, от стало щось, нам треба потерпіти або ще. Тобто це ще й така стабільність внутрішня тієї спільноти, в якій бізнес має існувати. Це імідж взагалі, да? Тобто фактично рано чи пізно, коли все, щось вдалося, а щось треба, щоб вдалося. Взагалі з'являється піар-менеджер, да? Тобто разом з маркетологом з'являється піарщик, і в нього насправді інших інструментів майже не буде. Там, ну, фактично він все одно буде в якийсь спосіб, чи через культуру, через якісь такі сторонні речі, але якісь проводячи коннекти з бізнесом, він все одно буде таким чином працювати з аудиторією для того, щоб поширювати якусь якісну, таку правильну ідею бізнесу. Для чого ще може бізнес підтримувати культуру? Ну, тому що це якість життя. Якщо говорити, ну, це, звичайно, не якісь короткотермінові речі. Наприклад, я підтримав цю виставку, я отримав задоволення, мої співробітники прийшли туди і все. Це не так працює. Працюють якісь довгострокові речі взагалі. Від якоїсь кількості подій, від якоїсь кількості підтриманих інституцій взагалі, от на якийсь момент просто змінюється градус ось цього. Фактично, ось ця історія, взагалі, масова культура може мати всі ознаки середньої культури. Наприклад, масова культура, зрештою, може оперувати не готовими відповідями, а відкритими питаннями. Тобто, фактично, ця історія, взагалі, в довгостроковій перспективі повинна сунутися, взагалі. Тобто, і так відбувається. Тобто, якщо аналізувати кількісні характеристики такого поділу, то за кордоном, безумовно, взагалі інша трошки пропорція от саме в цих речах. Да? Тобто навіть реклама, якщо аналізувати, от є прекрасна робота українкою зроблена, Фулбрайтські стипендії, вона досліджувала рекламу в Україні, меседжі, якими оперує реклама українська, наприклад. І в європейських країнах вона брала 4 країни, взагалі брала якісь там звіти, маркетологи там писали. І, власне, відкриті відповіді – це ті концепти, якими в них оперує більш масова культура. Як культура впливає на бізнес? У культурного проєкту, ну, в наших курсів, ну, це, правда, освітній продукт, да, пропоную. У нас є корпоративні клієнти. Це люди, які звертаються, щоб це відбувалося саме в компанії, відбувались лекції, якісь походи в музеї, ну такі просто з притомним куратором, щоб пояснив все, щоб оцей освітній момент відбувся. І, власне, є декілька причин, чому звертаються до нас компанії. Перша причина – це лояльність працівників. Тобто, якщо в тебе на роботі, ну, що впливає взагалі на спільноту як таку, да? Тобто, фактично, цей розвиток, він
впливає. Якщо в тебе в спільноті відбувається розвиток, то ти стаєш лояльніше і до цієї спільноти. Фактично для цього використовують от культурні події всередині організації. Але це формат культурних подій, прикосну, це прекрасно. Це ще не про, не про якісь складні концепти. Тобто цього люди для лояльності не вимагають. Вони вимагають прикоснутися прекрасно. Є ж і різні виставки, і різна музика. Да? Є музика, прям прийшов і отримав задоволення при свічах в саду, тобто все красиво. А є музика складна, наприклад, яка там, ну зато вона прочищує мозок. Ти потім виходиш і думаєш якось так інакше все. Тобто, от прям, ну, воно діє в різний спосіб, але для лояльності колективу використовують оцю, оце власне оце культури, який є прекрасним, який тебе вирівнює, який твій емоційний досвід від цього, от він чуттєвий стає. Тобто ти фактично от таким чином відпочиваєш і розвиваєшся. Друга причина, по якій до нас звертаються, це, як правило, власники звертаються для підготовки системи до перезагрузки. Тобто, фактично, от працює організація, от власник розуміє, що ну, зміни будуть, вони повинні бути, тому що все пішло вже туди, він це бачить, а організація налаштована, всі процеси зашиті, все прекрасно працює, але він розуміє, що якщо зараз це не змінити, то будуть погані наслідки. Як підготувати систему до змін? Саме простий і хороший вхід – це починати всередині робити якісь освітні штуки. Причому теж починаємо спочатку з прекрасного, потім ми приходимо в сучасне мистецтво, потім ми приходимо до філософії. І, власне, філософія є зазвичай таким дуже карколомним інструментом у цей спосіб. Тобто, фактично, і вона не для всього колективу відбувається, саме курси по філософії, вони, як правило, вже більш це стосується топ-менеджменту, вони читають тексти, вони працюють глибше з концепціями, з історією, філософією. І, власне, таким чином, взагалі, от якась відбувається, ну, це не хімія, це насправді досліджено, але ми називаємо це хімією, тобто людина відкривається до змін, і взагалі раптом бачить, що світ набагато ширший, ніж вона собі уявляла. І, власне, так працює взагалі ця штука. Коли людина бачить, ну, коли людина взагалі починає якось свідомо ставитись не в рамках школьної програми історії, а свідомо ставитись до досвіду людства, в неї виникає така історія, вона раптом розуміє, що її досвід не є унікальним повністю. Вона раптом може усвідомити, що оці от всі питання, які її сьогодні хвилюють, вони хвилювали людство протягом останніх часів. І зрештою, коли ти це бачиш, в тебе з'являються два потужні інсайти. Перший взагалі, що цим досвідом можна користуватися як досвідом, а другий, в тебе відбувається ідентифікація себе, хто є ти взагалі, чим твій особистий досвід відрізняється на цьому тлі. Це дуже, ну, це простий потужний інструмент зростання взагалі внутрішнього людини. От. Такий є запит у бізнесу на культуру, я думаю, що оцей карколомний момент розвитку через такий спосіб. Для чого розвивати культуру саме в своїх спільнотах, ну, мається на увазі міста, там, більші, менші. Мені здається, що це от тема і для адвокатування культури на державному рівні. Це просто, ну... Але у вас вже були ідеї, плани стратегічні в регіони, розширюватися географічно? Так, у нас є ідея, що в регіонах дуже важливо, от приїжджає київський лектор, приїжджає київський музикант, приїжджає закордонний музикант. Це все прекрасно, якась спільнота приходить, да, тобто там все відбувається. Але лояльності такої, яка буде до дяді Пітя Барду, який живе в сусідньому домі, чи ти його знаєш, можливо, не виникне, тому що ця людина поїде взагалі, а спільнота розсипеться. Тому ми думаємо, що ці спільноти навколо культурних продуктів, вони повинні виникати коло місцевих, локальних культурних продуктів. І наше зараз завдання от з Києва подивитись те, що видно на місцях, взагалі, тобто ті помітні ініціативи, які, наприклад, думають, о Боже, я в своїй Шепетівці не буду це робити, серйозно, я лише зразу в Київ поїду. Ну що я от буду, ну ніхто не приходить, а в мене така кльова музика, кисла, я її там в інтернеті дивлюсь, взагалі, в інтернеті мене слухають, я не буду для Шепетівки це робити. Власне, от наша ідея є, взагалі, тобто це знаходити людей і організовувати їм через освітні інструменти, тобто навколо, наприклад, теми, там, от є там українське бароко. Є там, наприклад, в Україні колектив, який співає взагалі автентичну барочну музику. От вони такі фанати, взагалі, вони просто співають цю музику. Справа в тому, що для них можна знайти слухачів в Києві, дійсно, які там готові послухати про барочну музику, потім готові слухати барочну музику.
Але справа в тому, що от якщо б ну, культурний жир, вообще, от культурний слой, от його якість вообще, вона від цих локальних. Вообще. Тобто якщо в якомусь місті, окремо взятому Кам'янці-Подільському, є свій невеличкий хор, в нього є свої фанати, є своя дитяча студія, є там якийсь продюсер, який це все організовує. І своя спільнота – це саме якісне, що може бути, власне. Це примушує людей там жити, але не примушує сенсі, а в самому прекрасному сенсі. Тобто їм там цікаво жити, їм є куди прагнути, їм є куди ввечері піти, є куди дітей привезти. Тобто, зрештою, взагалі, то все зовсім міняється по-іншому. І наші плани є такі – знаходити культурні події на місцях і організовувати спільноту навколо них взагалі, і об'єднувати їх, щоб вони між собою знайомились і, власне, могли продовжувати, зрештою, свою. Таке саме відбувається не тільки навколо культурних продуктів. Зараз Україною їздять групи, які там тренують активістів на якісь невеличкі проекти, да, там, які там мінімальні там, 2-3 тисячі гривень гранти там, на постановку лавочок в парку чи на якусь, тобто об'єднувати людей навколо якоїсь справи. Фактично культурний проект, культурний продукт, вообще, от як такий, від там виставка, галерея, ну, культурна подія. Вона просто закликана це робити, да? Тобто фактично об'єднувати людей і от таким чином їх між собою і вирівнювати це інформаційне, щоб ми не жили в одному будинку багатоквартирному і мали якесь спільне поле, щоб не жили в різних світах, причому в різних світах кардинально, хтось в середньовіччі, хтось в 21 столітті глобальному. І, власне, от щоб цього от не відбувалося, щоб воно вирівнювалося поступово через оцей заміс, оці от ну, спільноти навколо от таких речей, вони от з цим справляються. І рухають, зрештою, всіх разом. Що це за... Це в Києві освітня організація. У нас там 9 років історії. Спочатку ми співпрацювали з різними музеями. Ми робили фактично за музеї їх освітню програму, тобто виховували їм аудиторію. Тобто читали там історії мистецтв, різні. І зрештою ми прийшли до того, що нам потрібен свій освітній простір. Ми переобладнали, такий у нас є невеличкий креативний простір, мийка переобладнана в лекційну залу. Там є фотографії з неї теж. І там відбуваються всякі різні лекторії. Лекторії є великі, як 4 факультети. Там історія музики, історія літератури, історія філософії, там історія мистецтва. Це такі, там є по півроку, але це такі от фундаментальні. Від А до Я. Це приходять ті, хто хоче зрозуміти. Я от скільки з цього знаю, скільки не знаю, щоб себе впевнено відчувати. Власне, да, оце фотки з нашого простору. У нас є онлайн-трансляції всіх наших лекторій. Ми працюємо над нашим продуктом, обіцяти. От саме для цих великих факультативних таких речей ми будуємо ці таймлайни, щоб примирити, наприклад, історію мистецтва і історію літератури, або історію війн і історію філософії. Да? Тобто, фактично, щоб оця от картина складалась сама. Ми, до речі, тим самим зайняті і в шкільній програмі. У нас є амбіція і два партнери, які займаються приватними освітніми проектами. Зробити таку шкільну програму, в якій всі предмети шкільні взагалі нанизуються на одне, щоб створилась єдина картина розвитку західної цивілізації. Але є ще багато, окрім цих факультетів, таких от, ну, масивних, щоб зрозуміти всю історію. Є от всі там і про 21 століття, і от експериментально зараз буде штучний інтелект, буде філософ і айтішник розповідати, айтішник про те, куди він рухається, а філософ про ті загрози, які бачить філософія в тому, що він з'являється. Онлайн немає? Є культурний проект cultureproject.org. Це власне афіша всіх цих курсів, всіх. І там вони офлайн відбуваються, тобто онлайн їх немає. Ні, є трансляція. Є онлайн-трансляція. І є навіть відеокурси, по-моєму. Ну, деякі курси записані як відеокурси. Але насправді ми віримо в хімію присутності. Тобто ми навіть у ці онлайн-трансляції вони більше для тих, хто пропускає сьогодні. Ну, за поважною причиною лекцію, щоб він не випав з курсу цього загального. Для нього є онлайн-трансляція, він може передивитись, може вдома подивитись, дуже зручно. Так, чи правильно так, щоб повернутися до цієї схеми? Тобто в всьому цьому процесі, культурному процесі, мистецькому процесі, власне, культурний проект як організація, як провайдер освітніх продуктів, вона... Ми тут. Ми отак. Ми тут верцятка в такий, в цей світ. Але в Україні, по суті, такий формат бізнесу став можливим, за рахунок такого гепу в освіті гуманітарній, яка була.
Так, і ми зникнемо одразу, як тільки на рівні 7, 8, 9, 10 класу з'явиться потужна складова цих гуманітарних знань. Коли ці речі з'являться в школі. Насправді аналогу культурного проєкту за кордоном немає, тому що освітні в арт-інституціях, в арт-центрах, в музеях є освітні там майданчики, є open university в університетах. Є канадські, датські університети. Так, тобто є фактично нема такої, от, як культурний проєкт організації, тому що ми в цей геп точно помістились. У нас гуманітарна освіта. А гуманітарна освіта насправді користується великим попитом ще й тому, ну, останні роки взагалі в нас все зовсім непогано, а ще й тому, що особливо люди, які працюють в бізнесі, відчувають в якомусь моменті, що якась освіта недобрана взагалі. От є якийсь просто не вистачає класичної освіти, просто для якихось навіть управлінських рішень взагалі, тобто просто якогось тла. А для міжнародної співпраці, то ми навіть думаємо робити окремі групи, тобто фактично тому, що інтеграція в світ, взагалі, якщо ти шукаєш партнерства, вчиш мову і збираєшся взагалі якось інтегруватися в цей світ, ти без культурного коду взагалі західних партнерів, ти не дуже будеш розуміти, що відбувається. Ну, це не така драматична ситуація, але вона відчутна в якомусь неформальному спілкуванні так точно. У них дуже хороший гуманітарний бекграунд, і це основа західної цивілізації. Там корні демократії, всі ті цінності, в які вони вірять, взагалі, якими є взагалі ця європейська Європа, вони всі там знаходяться. Вони там, вони мають свій постковий розвиток, вони розуміють теза, антитеза, вони прекрасно в цьому орієнтуються. І ми теж намагаємося цьому вчити. Ну, але судячи за кількості людей там, із історичних соціальних процесів, то ринок людей, які не доотримали гуманітарну освіту, він прийнявся досить безмежний. Ну, він безмежний, але ті з них, хто усвідомлює, що вона ага. необхідна, не так, да. не так багато, да, як самого без освіти. Да. Ну, в Києві все досить прогресивно, в великих містах теж. А от самі великі проблеми починаються, от, коли йдеться про районні центри і їхню історію, бо вони кардинально ну, не в контексті знаходяться, я б сказала, часто. А я би ж хотів торкнутися питання нової художньої школи. Це такий інший проєкт, якийсь мені більше концептуально складніший, але він не менш важливий, власне, який би доповнив розвитку всієї цієї екосистеми. Ну, власне, культурний проєкт от є от основна наша діяльність, це розвиток аудиторії. А є діяльність наша, яка нам дуже подобається, це школи, да? Тобто і можливість там поміняти, тобто запропонувати щось, вообще, що могло б змінити цю ситуацію. А є ще один експериментальний такий проєкт, він вже двічі відбувся, називається «Нова художня школа. Медіа-арт для практиків». Власне, моя дипломна робота в КМБС була редизайн культурного проєкту, і я аналізувала через ці схеми, які необхідні. Якщо, наприклад, медіа-арт за кордоном – це окрема історія, тобто там всередині мистецтва взагалі є медіа-арт. Це коли художник користується яким інструментом? Будь-якими новітніми технологіями. Там окремо відрізняється в медіа-арті science-art. Це коли художник працює з науковцем, і на стикі науки і художньої практики він науковці дуже, до речі, охоче запрошувати художників, тому що дуже часто в таких взаємодіях народжується нове застосування якогось винаходу. Тобто вони прям прямиком з таким запитом до художника ведуть, що це за такий феномен ми придумали, ми його придумали для цього і будемо використовувати так. А що взагалі? І ви ж знаєте, це відомий дуже приклад, коли медіа-артіст вирощував собі вухо на руці, використовуючи нові біологічні технології. Власне, це дуже цікава, глибока тема, взагалі, як з наукою співпрацюють художники. І ми вирішили, що медіа-арт в Україні як такий, він був присутній в нашому просторі, да? Тому що в 90-х роках перші художники в цій нової хвилі, коли працював фонд Сороса, вони працювали з відео, вони і зробили світлові інсталяції. Тобто у нас фактично є неусвідомлений досвід. Плюс у нас є науковець глобального рівня в Україні, яка досліджує медіа-арт як такий,
в рамках радянського спадку, да? Тобто фактично на Радянський Союз там передивляється з експериментальні. Було вже, якщо ви пам'ятаєте, він до сьогодні є в Харкові Світовий театр. Взагалі. Тобто, там от якісь такі речі, які ми ніколи не називали як окремим видом мистецтва, але воно, от, якщо буде досліджено, воно викрумиться взагалі в концепцію. І ми зробили нова художня школа, медіар для практиків. Ми набрали художників і технологів. Тобто там були айтішники, там були. В першому ми зібрали все навколо комп'ютерних технологій. Вони працювали з глічами, працювали з цими системами, які розпізнають рух, реагують на, ну, там, вплоть до розпізнавання емоційного стану людини. Там цікаві були програми. У них були прям блоки, вони освоювали цю програму. Спеціалістом сиділи і дивилися, що можна зробити. Потім в художню практику у них були випускні роботи. І це був перший модуль, був надзвичайно вдалий, тому що сьогодні ми цих людей всіх зустрічаємо. Це тенпоінт, які роблять світлові шоу на площадях. Це там Кирил Попутний, який зараз займається віртуальною реальністю, створенням уроків для шкіл американських, правда, поки що з віртуальної реальності. Це, ну, тобто, фактично з них вообще, тобто, багато хто сьогодні продовжує цим займатися. Тому другий модуль на наступний рік вообще такої школи в нас був проведений в Харкові. Нас запросили молоді науковці. Харківчани, в них є спільнота молодих науковців, вони працюють всі в різних дослідницьких інститутах, вони молоді, дуже активні, дуже цікавляться. І вони нас запросили з художниками подивитись на їхні винаходи. І взагалі на їхні інститути. Там, і ми ходили і на турбоатом, і в якісь лабораторії вони нам показували, що вони вивчають. Ну я взагалі вражена була потенціалом науковим Харкова взагалі. Я не знала просто про те, наскільки там потужна оця закладена штука, і які вони живі. І, власне, художники створили з ними разом проєкти, наприклад, художній проєкт, це там якась лабораторія по заморозці, по заморозці і стисненню з метою потім розморозки, і щоб та сама форма відбулася, взагалі, яка була заморожена. Тобто, фактично, це такий новий вид транспортировки всього на світі. Вони так уявляють собі, що це в майбутньому така штука. А художники зробили, заморозили книжку Достоєвського, взагалі, тобто зробили таку маленьку пігулочку. Ну, значить, ти можеш випити, вона там розправиться, і ти будеш знати Достоєвського. Ну, суть взагалі, це от приклад художнього переосмислення, от, наприклад, наукового винаходу. І от нова художня школа — це от такий експеримент, але я хочу сказати, що з того моменту, як я досліджувала ці от можливості цього кластеру в Україні, він відбувся. От, власне, сьогодні є бібліотека українського медіарства, є дослідження щодо радянського спадку. І вони українські дослідження. Тобто там Україна мало того, що виступає дослідником остальним, ну, наукова складова українська, там різних інших країн. Ну, власне, це така важлива ще штука, що, ну, багато чого відбувалося на Україні, чого ми не знаємо. Да? І це дуже здорово. Власне, багато чого відбувається, і нова художня школа — це наш такий освітній проєкт іншого гатунку, я б сказала. Дякую. Де пройшло навчання? Ну, кожен рік різні цифри, ну, в тому сенсі, що вони нарощуються. Ми в цьому от закінчується сезон, ми цих ще не порахували. В минулому році в нас унікальних слухачів культурного проєкту було 7670. Це унікальне, один раз ім'я знадобиться, а вони можуть відвідувати різні. А за 9 років? Ну, я не уявляю. От унікальні вони інші цифри. Знаєш, є цифра за рік, а є цифра унікальних. У нас надзвичайно лояльна аудиторія. Тобто, фактично, вона. Ну, це саме, да. А скільки, де працює? Павло, боль. Тобто, ну, у нас наразі працює 13 людей. У нас просто самі дівчата працюють, і вони вагітніють, і весь час в нас пошук, вообще, це просто драма, вообще. Це чудово. Ні, я теж завжди радію, але в мене починається новий. Коли така невелика організація, 13 людей, це треба розуміти, з барменом в нашому цьому спейсі. Да, тобто, фактично, зміна одної людини в такому невеличкому колективі — це дуже серйозний, а тим паче, це все повинні бути люди з певною освітою, з яких ця ідея дійсно захопила, бо ідея немає на роботу. І кожен раз це такий челендж, вообще, просто відтворити цю температуру в колективі. Я думаю, що треба потрапити, запросити якось або адресу, або карту скинемо, як
знайти. Освітню станцію 31В1. Да. Це прямо є адреса. 31В1 – це адреса. Ну, ми її так назвали, тому що це Пушкінська 31В1. Тому що наш центр міста – це взагалі така цікава історія, і вона ще окремо обов'язково буде досліджена. В тому сенсі, що центр, фасад, ти ходиш взагалі, і це виглядає як центр міста. А ти проходиш перший і другий вообще, оцей от, кордон, два полоси, а там завжди якась, вообще, ну я не знаю, або пустирь, або свалка, або ну, це просто зовсім з іншого світу місце. І це просто відбувається на Хрещатику. В такому приблизно місці ми от знайшли цю станцію тихобслуживання, ну чи там мойка це була, чи що. І там ще закінчується, це просто от квартал, який... За спиною прем'єр Паласа до кінотеатра Києва от такий от квартал. От ми ж ходимо, це саме центр міста. Там, всередині, там дуже цікаво. Ось. І ми відремонтували такий простір і його освоїмо там. Ось. Приходьте. Таке маленьке думка, запитання. От є така фраза цікава, ну, російською, місті культуру мас. Так? Тобто в нас вже були зустрічі от, з людьми. Вони казали, що якби людина відвідувала, наприклад, арт-галерею частіше, то перший там, вихід – це не сприйняття. Якщо вона приходить, і такий досвід розповідали, на якомусь етапі в неї формується якесь відчуття, гарне, погане, і вона починає сприйняти відповідні речі. А чи правий є в тому, що от багато художників, які ви казали, ну, працюють на ідею, не на гроші, да? Тобто їх немає на щастя, здається, немає на Андріївському узвозі, да? Тобто, в пушці. А в них є якісь там надбання, тобто те, що нарисовано. Але от є дуже класний приклад. Дуже нам подобається, що школа змінюється, що разом. Ми відчуваємо це поступово вновсько, якби ми не музеї, да, не варделерії, але от є ну, дуже дивно відчуття, що хтось, що хоче тут побачити. А чому б не йти по путі не дуже таких одноразових випадкових там перформансів, да, які проводять, а системно. Тобто, дивіться, от є метро, да, тобто, яке вбиває всю культуру там рекламою, да, а от коли б там є переходи. Ну, дійсно, є проблема вандалізму, є, але там є все ж таки іноді такі проблеми, більш-менш захищені зони, але яких люди йдуть, ну, наприклад, за день там 500 тисяч сім. І не робити, бо поки ще формується це відчуття культури, людина ще не визнана. Тобто створювати як можна більше точок контакту пересічної людини з будь-яким арт-іскусством. Людина може, що хоче робити. Але це потрібно, щоб було дуже різне. Тому що ми всі, на жаль, їмо, ну тут я вже спілкувався, ніхто майже не дивиться телевізор. Але ну, є інтернет, де там є знову ж там якісь такі розміщення картинок в Фейсбуці було, да, там, і то люди подивились там, хто є відповідці. А мені здається, що це було дуже цікаво. Ну, ваша точка. Я взагалі просто в захваті, тому що наша ну, місія внутрішня фанатів, які працюють в культурному проєкті, це оцей от градус поміняти, щоб оця от культура була масовою. Щоб масова культура була тут, арт-культура тут, а високою було якомога більше. Тобто фактично змінити цей градус. І ми думаємо, в який спосіб ми це можемо зробити. І от ми думаємо, що є речі, яких людина не може уникнути в своєму житті. Це перше, це школа. І тому ми займаємося школою. Друге, вона не може уникнути робочого місця, тому в нас є корпоративні програми. Третє, вона не може уникнути публічного простору. І це дуже важливо. І хоча це начебто називається урбанізмом, і начебто до культурного проєкту немає жодного відношення, але ми розуміємо, що треба йти туди. Ти не можеш обминути простору метро, в якому ти знаходишся. Ти можеш обминути площі, якою ти будеш іти на роботу. Це на тебе впливає. Коли ти йдеш по гармонійному, затишному, взагалі, тобто там культура, там ще щось. І воно на тебе впливає. Я закінчу думку і скажу. І четверте, чого не може уникнути людина, це те, про що ви говорите, інформаційного простору. І це те, що ми називаємо в культурному проєкті пропаганда культури. Іменно пропаганда, тобто агресивний вплив з боку вообще ЗМІ, але не з оцим контентом, а з оцим контентом. І тоді взагалі от, власне, це те, що людина не може уникнути. Пропаганда культури, вона от на рівні, наприклад, культурного проєкту, якщо ви побачите, тобто, ну от нас, наприклад, там оця от велика програма включає 20 людей, вони ходять ну, півроку.
Але в нас навколо цієї програми наш піар він настільки красивий, настільки якісний, що людина, навіть якщо просто побачила цю штуку, вона розуміє, що десь не вивчає філософію в такий красивий спосіб. Тобто, це от така от прикольна штука. Тобто ми таким чином намагаємося от, прямо на поняття філософії вплинути через візуальний ряд людини, яка читає от просто що от філософію. От я в це вірю. Я вважаю, що от, ну, це от, взагалі от нас описана так стратегія, що от діяти через з меседжами середньої культури в масову культуру через пропаганду. Прямо. А у нас я хочу розказати, в якому я була в моєму зеленому періоді. Коли тільки я почала робити, у нас ну, територія спалося. Туристи приїжджали, і вона ще тільки починалася. Ще не було ні ремонту, нічого. А кожен приїжджав і рисував щось на цій стіні. И потом они приезжали еще раз и опять перерисовывали. Получилось, что вся кухня у нас была обрисована различными рисунками. И мы потом это сфотографировали, и ну, через определенное время, там кто-то писал, были на Новый год, кто-то писал с Новым годом, а потом, когда начали уже ремонт делали, так остановились, ну да, что же делать с этими рисунками красивыми. То есть это тоже было так здорово. Решили, что будут рисовать на каких-то там стендах отдельно. Два питання. Питання перше. Де максимальний леверидж? Перше за все. Я вчилась в бізнес-школі. Насправді є дві вообще, то есть дуже серйозних конфліктних дещо речі вообще в нашій цій стратегії. Максимальний леверидж знаходиться в школі. Ми вже це давно зрозуміли, тобто. Але це довгострокова перспектива. Тобто ми фактично хотіли б дожити до того взагалі, що зміниться. Тому ну, я не можу використати своє покоління з своїх зусиль, вообще, то есть, правильно. Тому в нас є чотири напрямки. Тобто є напрямок школа, і це одна. Ми не всі... Ну, це до фокусування, да? До так. Питання фокусування. Тоді друге питання. Хто ваш партнер? Тому, щоб спрацював максимально легко. Ну, на сьогоднішній день є реальні партнери, і це приватна освіта. Це нові частні школи, які мають намір робити мережу. А Міністерство освіти та науки? У нас давні відносини з Міністерством культури і з Міністерством освіти. Я вважаю, що така організація, як наша, повинна існувати за межами, взагалі, але в співпраці. І співпраця в різних способів відбувається. Чому ми повинні бути зможемо? Ми гнучки, маленькі, ми лабораторія. Ми можемо всередині, в своєму research and development відділі, придумати таку кльову якусь штуку, вообще, то есть, її застосувати в цих школах, проекспериментувати, да? І запропонувати вже відбудований. Вообще, то есть, ми фактично лабораторія для Міністерства культури, ми себе так бачимо. Ми туди всередину не підемо, бо там от така от історія, як от там от Рябченко на картині. Вообще. Ми знаємо своє місце, ми просто експериментальна лабораторія для Міністерства культури. Хорошо. Ні, я чому звертаю на це увагу? Ну, тому що тут бізнес-об'єднання, да? Це люди, які ну, теж хочуть впливати ну, по своїм темам в свій спосіб. Просто давайте подумаємо, якщо ваш продукт, да, як результат вашого research development, роботи вашої лабораторії доповнити державною політикою, ну, так? От це, от як на мене, це ми будемо трошки згодом з вами про це говорити, але от державна політика, ну, тому що за суспільство ніхто це не зробить. Я більше так скажу, ми лабораторія для створення державних політик у цьому секторі, ось в чому справа. Навіть не просто доповнити, ми маємо амбіцію його і цю розпрацьовувати політику, тобто фактично в такий спосіб, я думаю. Ну, я в це вірю, тобто ми от зараз, ну, я не знаю, як вигідно з цією стратегією культури 2025, я в неї вірю, і я вважаю, що це був кльовий досвід співпраці культурного проєкту і цієї стратегії, і мене все там влаштовує. Ну, власне, от в такий спосіб ми думаємо на це. Ми не обійдемося. Тобто, фактично ті кроки нас роз'єднує там з досвідом Польщі 15 років, там, з досвідом там більш розвинутих в культурному сенсі країн там 50-40 років. Ну зараз часи пришвидшуються, це можна зробити швидше. Але поки не буде
І з одного боку, немає підтримки муніципалітета, от кожна от інституція за кордоном вообще вот така, от, наприклад, така. А вони бувають малюсенькі, наприклад, тільки для сучасного танцю. І там і діти навчаються танцю, і дорослі ходять, і п'ють каву, і спілкуються навколо сучасних танців, кудись їздять разом до таких монстрів вообще величезних. Тобто фактично вони всі фінансуються трошки з муніципалітету, тому що це важливо для локального середовища. Трошки з Міністерства культури, тому що на рівні країни це теж важлива історія. І отримують гранти всякі, фінансування, і власне живуть. І там це от життя, воно прям таке, от, ну, як тільки ми зустрічаємося з інституцією, яка повністю на державній ну, забезпеченні, вони дрімучі і неактивні. Но справа в тому, що... А я вам прошу посідати. Я перемогу. Да. І справа в тому, що поки не буде політики в міністерстві підтримувати такі речі, хоча б базовий давати вообще цей, ну ми не зможемо прорватися. Це з одного боку дуже погано, що цієї політики сьогодні немає. Там перші кроки зроблені. Є фонд по фінансуванню культурних проєктів, вже можна подаватися. Це от просто потрясаюча новость вообще. Тобто бюджет Міністерства культури частково вообще, тобто, тепер може бути освоєний будь-якою ініціативою, яка запропонує свій проєкт. Це дуже добра, хороша штука. Але це, цього замало, воно повинно вирости більше. Якщо це не трапиться, багато чого не трапиться. Але від того, що це не трапилось, у нас стільки комерційних ініціатив. Наприклад, ми б в житті не були комерційною ініціативою, не знали б так гарно нашу аудиторію, не мали б такої якісної аудиторії, тому що аудиторія безкоштовних курсів це зовсім не аудиторія платних курсів. Аудиторія платних курсів – це якісна аудиторія, яка вчиться, яка вона надихає наших професорів всіх, тому що вони такого ще не бачать, коли дорослі люди їх питають, і це дійсно цікаво. Тобто це найякісніше. Безкоштовне – це тренд, вообще. Тобто це ходити толпами на безкоштовні події – це зовсім інша аудиторія, з нею теж треба працювати, але якість – вообще тось інше. Тому ми, поки в нас нема політики, все путем. Тобто все відбувається, тобто комерційний м'яз, вообще культури просто напрацьовується комерційний м'яз, якого вообще не було, і за інших обставин ніколи б не напрацював. Ну, в Штати її зробили, то це вже політика. На державному рівні, так? Ну, це культура, ще є освіти, є вже програма освіти. Дуже інерційна ця історія, це дуже, ну, але от не безперспективно. Є програма реалізації. Якщо ви пишете вишню програму реалізації, тоді ваші проєкти, які ви туди внесли, вони вже можуть фінансуватись не тільки на рівні держави через ДФР, а туди ж дивляться ще і грантодавці, які приходять на країну, і вони бачать, тобто у вас є стратегія, у вас є внесені програму, і тоді ви це ваші гроші. Ну я хочу сказати, що з грантодавцями на території України щодо культури взагалі немає питань. Тобто у тому сенсі, що сьогодні на кордонах стоять кошти, вообще, які не може Україна освоїти. Я кажу про ДФРФ. Ну, да. Це... А ДФРФ – це ще наступна програма, туди треба йти. Там же 10% заложено. Вміти шукати, а не просто фантазувати про події. Вміти шукати, здобувати, звітувати, вообще. Це оцей м'яз, який повинен напрацювати для того, щоб це все відбулося. Звичайно. І культурна політика теж от є. Мені що подобається сьогодні, що те, що в Міністерстві культури, наскільки я розумію, це з боку відбувається, що на сьогоднішній день вони відокреслили ті питання, які обслуговують політичну ситуацію, від дійсно культурної політики, яка повинна за будь-яких обставин політичних сил відбуватися в країні. Це взагалі просто колосальний. Насправді він непомітний зовні взагалі, да? Тобто, але цей розподіл він дуже результативний в сенсі якості того, що ну, наступних прийнятих рішень. Ось у чому справа. Тому що сюди йдуть пріоритети, а сюди йде культурна стратегія, яка повинна втілюватися. Тобто є дуже багато в міністерстві хороших речей, які відбуваються. Просто це все повільно, непомітно. Наслідки будуть через багато, про це не говорять, тому що знов таки не така політична ситуація. Але все.